Всім привіт! Сьогодні у нас не буде нічого складного, просто готуємо найсмачнішу мариновану цибульку, яка підійде і для шашлику, і для будь-якого м'яса, в бургери, в сендвічі, дуже і дуже смачна. Цибульку я ріжу напівкільцями, у мене тут і фіолетова, і біла, на дно баночки кладу лавровий листочок і декілька горошин духм'яного перцю. Затрамбовую повну баночку цибулькою, додаю до неї цукор, сіль і в мене тут просто мелена гірчиця. А можна додати вже готової гірчиці. Додаю також оцту і заливаю холодною водичкою, але кип'яченою, до верха баночки. Ставлю на півтори годинки в холодильник і все, цибулька маринована готова. Чим довше стоїть, тим смачніше стає. Обов'язково користуйтеся, а з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей! Па-па!